на всі ходимо концерти, дуже нам подобається. Ми задоволені, прийдемо ще наступного разу. Я дуже люблю українські пісні, колядки, і це для мене, для моєї душі. Мені дуже приємно, що ми попали на такий концерт. Чи не хвата на сподато? Щедрий вечір, добрий вечір. Неймовірні взагалі, супер. Ми дуже раді. Ще хочемо фото, чекаємо на фото. Найбільше сподобалось Україна колядує. Це саме-саме моя любима пісня. Малесенькі долоньки. Маленькі долоньки, так, мої синочка, мені дуже сподобалось. Колядки, дуже щиро, дуже добра людина. Море вражень, задоволені всі. Що вам найбільше сподобалось? О, пісні, танці, костюми. Костюми дуже сподобалися. Перше на концерті? Перше, так, і було таке, мрія така була, так що мрія наша збулася. А звідки приїхали? З Канади. З Канади? Так, приїхали погостити і нам дуже сподобалося. Гарна прийшла новина, діва родина.